Загальна обстановка на Сумщині стабільно напружена, але контрольована. Про це на брифінгу 26 травня повідомив заступник голови Сумської обласної військової адміністрації В'ячеслав Печененко. Наші військові і всі сили оборони тримають ситуацію, і на даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня. Тому, на жаль, ми єдине страждаємо від постійних обстрілів противника, які мають характер цілодобовий, зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. Все, що має на озброєння наш ворог, він все використовує проти нас. І також, на жаль, вони не звертають уваги на дотримання міжнародних норм і правил, і в тому числі страждають наші громадяни, страждає наша інфраструктура. Таким чином, ми розуміємо, що війна ведеться не тільки проти силових структур, як на фронті, а й проти цивільного населення. Найбільше від країни-агресорки потерпає прикордоння, обстріли якого впродовж травня значно посилились. Таким чином окупанти утримують наші підрозділи вздовж кордону, аби їх не використали на інших ділянках фронту для наступу. Ворог веде війну не лише на фронті, а й перш за все проти мирного населення, серед якого є велика кількість постраждалих і загиблих. За цей неповний місяць ми, на жаль, маємо такі сумні цифри. За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення. Це дуже жахливо, тому що, якщо взяти, у нас немає тут такого фронту, як на сході нашої держави, на півдні, де йдуть активні бойові дії, а це за рахунок тих постійних обстрілів. І, на жаль, в тому числі загиблі і поранені – це цивільні особи. Від обстрілів потерпають і об'єкти критичної інфраструктури – державні та комунальні підприємства, лікарні, школи, дитсадки, а також лінії електропередач та приватні будинки. На їх відновлення постійно виїжджають аварійні служби. У зв'язку з цим головою обласної військової адміністрації було видано розпорядження про те, що всі служби, які будуть задіяні в роботі у 5-кілометровій зоні, мають виконувати певні безпекові умови. Це, в першу чергу, виїзд до 5-кілометрової зони тільки за погодженням військового командування. По-друге, керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту – це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. І по-третє, якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближені до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи у випадку нападу чи якихось інших дій. Вони мають надати можливість евакуюватись аварійній бригаді і щоб вони не наряджались на небезпеку. Громадян закликають не ігнорувати повітряні тривоги, а через значне поширення фейків у соцмережах заступник голови Сумської ОВА В'ячеслав Печененко просить критично ставитися до будь-якої неофіційної інформації.